партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка» на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. І тема нашої розмови сьогодні – на все воля Божа. А разом зі мною сьогодні священник Віктор Михалевич, настоятель парафії введення у храм Пресвятої Богородиці у Луцьку. Вітаю вас і Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вітаю! Отже, Вікторе, не раз як відповідь на будь-які запитання можемо почути ось цю фразу «На все воля Божа» або «Як Бог дасть, так і буде». Хочу, щоб ви трішки більше пояснили, звідки це взялося, чи маємо ми якісь приклади Святого Письма, і що це означає нині? Взагалі, вчителі церкви, наш Господь Ісус Христос, Євангеліє, оце, коли Він навчає нас молитися, запитали, навчи нас молитись, Він дає молитву «Отче наш», то там є слова «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Ми кажемо до Отця Небесного, правда? «Хай буде воля Твоя в моєму житті». От. Але часто ці слова людина не розуміє. Часто людина, коли каже «А, на все воля Божа, а як Бог управить, хай так і буде». Справді, хоче, напевно, десь може втікти від відповідальності, десь перекласти на Бога чи на якісь, не знаю, там обставини, те, що мав би сам робити, правда? І от важливо розібратись. Вчителі церкви, практично, мабуть, всі вчителі наголошують, що бути в волі Божій – це дуже важливо. Це, напевно, найважливіше. А щоб бути в волі Божій, варто розуміти, що таке воля Божа. Правда? От є такий преподобний Сулан Афонський, і він каже, що бути в волі Божій людині – це велике благо. І там пояснює, чому. Тому що каже, коли людина в волі Божій, душа наодинці з Богом. Ніщо інше її не відволікає. Ніякі оці російні думки, всякі хвилювання не відходять на задній план. Каже, в такому стані людина може чистим умом молитися до Бога. В такому стані людина, її може торкнутися Божа любов. А коли Божа любов торкається, коли молитва стає живою до Бога, присутність Божа появляється, цей стан називається рай. І от воля Божа для людини – це найцінніше, бо людина тоді попадає в рай. Як знову інший святий каже, як риба ефективна в воді, так людина ефективна в Бозі. Коли людина попадає в Божу присутність, попадає в так звану Божу волю, тоді дуже добре стає. І оцей преподобний старець каже, а Силуан Афонський – це святий 20 століття, це такий дуже близький до нас. І колись я свого часу його книгу так дуже детально опрацьовував, я так пам'ятаю його думки, він каже, коли я ще був в миру, коли я був шемарянином, то я не розумів, що це означає. Моя гординя спонукала управляти своїм життям самому. І я тоді, мій розум не розумів, що без Бога управити своїм життям просто неможливо. Але, каже, я цього не знав. А от коли Божа милість, Божа благодать могла проникнути в моє серце, коли я пізнав Господа Ісуса Христа і Його Святого Духа Божого, як Він додає, і каже, коли Божа любов торкнула мою природу, торкнула моє серце, от тоді я зміг віддатися на волю Божу. Оце така от непроста річ, це дуже недешева річ. Коли ніби, Господи, все, щоб не відбувалося, хай буде воля Твоя. І каже, це дуже прекрасний стан. Людина, яка здатна віддатися на волю Божу, такій людині набагато легше жити, ніж тій людині, яка намагається управляти своїм життям. От. І тому, правда, саме розрізнити, бо вчителі в церкві розрізняються, є воля Божа, вона називається «все блага», завжди досконала і все блага. Є людська воля, вона, каже, хоч і не погибельна, але й не спасительна. Да? А є ще бісівська воля, ще є воля лукавого, яка завжди погибельна. І от якраз мистецтво людини, християнина, вміти розрізнити, от, а в чому ця воля Божа, правда? А яка є воля Божа? А це моя воля, як узгодити свою волю з волею Божою? От. І це насправді така дуже непроста тема. Чому? Тому що, як я вже сказав, для того, щоб виконувати волю Божу, треба хоча б для початку розуміти її, да, мати знання. Воля Божа для людей? Що вам ось, і коли вчителі в церкві такі питання задають,
То от яка воля Божа для людини, правда? То от вони й кажуть, що найперше, щоб розуміти волю Божу, треба розуміти, хто той Бог і чи є в тебе відносини взагалі з ним. І от яка є воля Божа для людини? Вона, по-перше, це та, яка спонукає тебе до пізнання себе. Хто я? Які в мені закладені дари? Які в мене є покликання від Бога? Наприклад, лікар, коли пізнає, що він лікар, або вчитель, що він вчитель, да? А чи будівельник, що він будівельник, чи священник, що він священник, от, є момент, коли є оце покликання, і твоя душа відгукується на це. От, тому воля Божа, найперше, це пізнати, хто я. От, по-друге, це пізнаючи, духовно зростати, мають відбуватися переміни. Людина має отримувати різносторонні знання, тому мають появитися вчителі, наставники, зокрема, духовний наставник. Ось. І розуміти треба головне, що воля Божа провадить людину до спасіння. Свята воля Божа провадить людину до спасіння. От. І не завжди, або, як правило, там, де воля Божа, вона чомусь нашій падшій природі, гріхолюбній природі, зараженій гріхом природі, вона буде здаватися завжди важкою, неприйнятною, завжди буде здаватися, що я так не хочу. Іноді ми бачимо, коли Господь Ісус Христос, який був повноцінним Богом, повноцінною людиною, от, і коли прийшов час, йому він знав свою місію, він знав волю Небесного Отця щодо свого життя. От коли прийшов час, найвідповідальніший момент віддати своє життя за гріхи всього людства, ми бачимо, Ісус Христос іде в Гефсиманський сад. Не так давно ми, власне, це читали Євангеліє, був Страсний тиждень, ми проходили це, прочитували, співстраждали з Христом. І от бачимо, що Господь, йому було дуже важко, він каже, стривожена моя душа аж до смерті, аж смертельно тривожиться душа моя. Тому просить найближчих друзів, апостолів, щоб вони помолилися з ним, підтримали його в молитві, а сам, відходячи неподалік, починає молитися. От ми бачимо там і слова молитви. От, якщо можливо, то хай мене ця чаша про мене. А? Тобто є, він розуміє волю Божу, що в нього є місія заплатити ціну за гріхи всього людства, взяти на себе гріхи всіх людей. Ну, ми знаємо, що коли якийсь гріх починає про себе голосно нам заявляти, це дуже боляче. От гріхи, вони... Чому боляче? Тому що, по-перше, вони нас віддаляють від Бога. Вони нам... Це такі є язви, да, нашої душі. От. А коли на тебе лягає гріхи всього людства, це дуже важкий хрест. Тому Ісус молиться, якщо можливо, хай мене ця чаша про мене. Але додає, але не моя воля, а твоя воля хай буде. От як важливо, коли людина, наслідуючи свого вчителя, спасителя, Господа Ісуса Христа, християнин, от вміє в якісь відповідальні моменти життя, коли щось таке перед тобою, знаєте, коли якась певна місія, до якої ти тільки готуєшся, але ти там ще далеко, то ти думаєш, ну, добре, якось зроблю це. От в моєму житті не раз були такі якісь моменти, десь тебе там владика скеровує на певне служіння, чи десь, ну, тебе життя змушує на якісь обставини, да? І ти думаєш, так, може, як наших воїнів зараз, коли людина тут вдома і думає, там, ну, добре, там, візьму зброю, піду захищати батьківщину. Але от коли вже потім наближаєшся, розумієш, що це не так все просто, як тобі здавалося, правда, в уяві, то дуже важливо саме тоді от якраз молитися. Добре, коли в тебе є оця жива молитва з Богом, коли є молитва з Отцем, і ти будеш здатний, отче, якщо можливо, хай ця чаша мене, але не моя воля, а твоя воля хай буде. От, тому пізнати волю Божу – це така недешева, непроста річ. Це, я б сказав би, це, напевно, така ціла місія земного життя людини. Людина повинна за своє життя, є таке для людини головні завдання – це набути Богопізнання, це пізнати, хто мій Бог, да? хто мій Творець, який він мій Бог. І оце Богопізнання – шукати Бога, прагнути пізнати Бога, а пізнаючи – набувати Його, вподоблятися Йому. Тобто, означає, що людина буде… буде спонукана виробляти певні риси, якості. Оце набувати подобу Божу називається. І це дуже непросто. Ми будемо помічати, що щось цьому заважає. Хочеться пізнавати Бога, хочеться бути відносина з ним, хочеться бути в волі з Богом. А виявляється, щось таке, що мене вибиває з цього. Тобто я пізнав, що для мене є корисні речі для мого здоров'я, духовного і тілесного. Там вчасно лягати, вчасно прокидатися, правильно харчуватися, правда? Але потім помічаю, що щось мені заважає. Я б хотів би цього. А чомусь не вистачає сили, чомусь не вистачає можливостей якихось. І от тоді вже знову для того є вчителі, наставники, які підказують, щоб це працювало, треба робити так і так. Щоб це було, от, щоб, тому що інакше буде, якщо ти не будеш волі Божої, людина випадає з волі Божої,
вона стає, дуже важко жити стає. Чим далі людина відхиляється від плану Божого для твого життя, вона, ми бачимо знову приклад часу Великого посту, це неділя блудного сина, да? Це яка готує нас до Великого посту. От коли один з синів, ця притча, вона така якраз показова, приходить до батька і каже: батько, дай мені частину спадку, я хочу, як я хочу, так собі буду жити, так як мені здається правильним. І бачимо, що цей батько, він є прообразом Бога, він не перечить, каже: добре, сину, набери своє. І той, ідучи далеку країну, зразу ніби: вау, я вільний, я хочу так живу. От, до речі, такий сьогодні девіз, напевно, людини 21 століття, цивілізованої людини 21 століття. А що це маю, а я хочу так жити. А хто мені має вказувати, хто такий мені чоловік, хто така мені дружина, хто такий мені вчитель, хто такі мої батьки, правда? І, а я хочу так. І людина робить оцей, ну, в гордині, в такому егоцентризмі, в своєму нечесті крок, свавілля своєї волі. Але бачимо цей шлях, цієї притчі біблійної, що він приводить тебе на свинарне життя. Приводить тебе до повного нещастя, духовного, душевного, тілесного. Да? Там людина вже не має ні матеріального, те, що хотів би, те, що свині їдять, йому і того не дають, ні внутрішнього спокою, ні, ну, точно його, він відчував, що це не моє призначення, правда, юдея бути серед свиней, це дуже нечестиві для єврея, ну, тварини з релігійної точки зору, і з буквальної точки зору. От. І тоді приходить, опам'ятавшись, там такі слова є, блудний син опам'ятався, що в нього є Небесний Отець і є щось інше, да? Ніж, оце, ніж моє свавілля. Опам'ятавшися, вертається назад до Небесного Отця, і Небесний Отець приймає його. Тобто він повертається в волю Божу, в присутність Божу, повертається ну, в таке життя, яким Господь буде тішитись. Да? В таке життя, моє життя має такі вже плоди, що Господь радіє мною. І от дуже погано, коли людина чимось, нам знову, нам дуже властиво захоплюватись певними, іноді роботою певною, іноді якимись забавами, іноді своїм тілом. Особливо, коли людини багато є там сили, багато ще енергії, молода людина. От, і вона так собою починає захоплюватися, я хочу так жити, а чому це мені, хто мені має вказувати? Що помаленько розтрачає своє благочестя. Да? І помаленько, іноді непомітно, іноді свідомо бунтуючи. Зараз такий час, коли провокує тебе свідомо бунтувати і показують, це релігійна позиція, вона така, це позиція церкви, а в мене така позиція, і вона мені чимось подобається. І от знову, на це є свої внутрішні причини. Ми завжди говоримо, що є внутрішні причини саме обирати такий смак, саме обирати такий вибір, йти таким шляхом. І от знаємо, книга Псалтир починається першим псалмом – блажен муж. Тобто людина, яка… Блаженство – це стан, в якому є Бог. Слово «блаженство» означає присутність Божа. Блажен муж, який, от там є три шляхи, спокушають його, який не йде на раду нечестивих, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сліді злоріків, да, ті, які там богохульствують, наприклад, які нечестиво чинять, але в якого насолода в законі Божому. Він вдень і вночі роздумує над Словом Божим, і його життя як дерево над водним потоком посаджене, яке плід своєчасно родить. Тому от воля Божа – це для людини найкраще, що має бути, да? Що задумано Творцем. Але війти в цю волю Божу, війти в цей план Божий – це не дешева річ. І тому до нього треба рухатись, правда? До нього треба досягати, доростати, треба дорости до такого рівня. Власне, наше завдання. От воля Божа – це в чому ціль? Це спасіння, це обоження, да? Це преображення життя. Це вирости до певного зросту Христової повноти. А коли людина, ну, зростає, хоча б маленькі кроки робить, вона відчуває, тоді дуже добре стає. На кінець я зміг бути тим, ким я є. Господь тобою радіє. Тобто ти вже недаремно проживаєш життя. Повертаючись назад, тебе є ті плоди, які тебе тішать. Ну, от приблизно так. Отже, Вікторе, якщо поговорити в цьому ключі про відповідальність християнина за своє життя, власне, тому що іноді там запитують, про плани, про те, як ти будеш діяти в тій чи іншій ситуації. А тобі кажуть, як Бог дасть, або на все воля Божа. Чи не означає це скидання себе відповідальності? От бачите, в цій фразі може бути різний акцент. Тобто, коли, наприклад, дівчина питає в хлопця, жінка в свого чоловіка, а ти мені купиш щось, а ми поїдемо кудись? І от є, коли цей чоловік незрілий, невдаха, він не має грошей, він не має можливостей,
І він, якби, ну, ховаючись за цими словами, каже, а як Бог дасть, так і буде. І вона розуміє, що він просто, він не збирається йти на роботу, заробляти гроші, да? Він навіть не планує нічого. І просто такими словами хоче, ну, просто Богом прикритися. А є, коли чоловік – це мужчина, чоловік – це той, який працює, який трудиться. Жінка ним захоплюється, правда? Вона розуміє, що я за мужем, що в мене є не просто чоловік, вона захоплюється ним. І коли вона задає це запитання, він тоді каже за словами, якщо це християнин, то він каже за словами апостола Якова. Є такий апостол, це брат Господній по тілу, перший єпископ Єрусалимської церкви. Є соборне послання Якова. Він там каже, що часом люди кажуть, по-моєму, це 4 глава, що от поїду туди-то, буду торгувати там-то-та-то, проживу там-то рік, не знаю, що буде з тобою завтра. Тому треба казати, якщо Бог сподобить, якщо буде воля Божа на це, то я робитиму це. Тому от мудрий християнин завжди додає такі слова, якщо Бог благословить, то так. Але ми, звичайно, будемо планувати. Людина – це розумна істота, вона створена на образ і подобу Божу. І от одна з ознак подоби Божої, що людина має свободу вибору, да? Людина має вільну волю. Тобто людина покликана планувати своє життя. І саме це планування, просто вона це повинна робити не без Бога, а в Бозі. От в цьому і велика різниця. Є, коли я сам собі Бог, є такі налаштування, що що захочу, те зроблю, а хто мені вказівник? От я захотів там. І Господь каже, хоч Бога насмішити, розкажи свої плани, правда? А коли людина, маючи певні, ну, певні бачення, певні мрії, певні спонуки від Бога, вона молиться про це, бере благословення в свого духовника, в Господа Бога, і виконуючи певний якийсь, ну, певний план, певну місію свого життя, то це зовсім інше. Тому коли людина додає, якщо буде воля Божа на те, то Господи благослови, але трудиться, прикладає зусилля, то це одне, правда? Ось. А, ну, наприклад, коли ми йдемо там передачу записати, то ми до неї готуємось. І коли запитають, якби, ви плануєте про щось поговорити сьогодні? А, на волю Божу, як Бог управить. Людина прийшла така, не готова, не готувалась. Тобто, ні молитви не було, ні читання Святого Письма, ні якихось роздумів над певними темами, то це буде одне. І будуть плоди відповідні. Тому от, дуже важливо, коли ти говориш ці слова, говорити страхом Божим. Говорити відповідально. Да? Тому знову, ці слова можна говорити відповідально, а можна так просто собі ляпнув, аби, а, відчепіться від мене, правда? Ось, тому от тут треба розрізняти саме акценти, в якому настрої говоряться ці слова. Тому що саме, ну, так говорили вчителі церкви, так говорили святі люди, говорили християни. Якщо Бог управить, якщо Бог благословить, то от я планую це. Тому християни, які кажуть, давайте будемо планувати. Будемо планувати, але будемо планувати своє життя. От, отче Вікторе, ви сказали про те, що люди іноді кажуть ці слова, що просто від неї відчепилися. І чи може це нашкодити їй в стосунках з близькими? Тому що, от, наприклад, я хочу там дізнатися, чи поїдемо ми кудись, чи вільна людина в цей конкретний час. І я запитую, а мені кажуть, та як Бог дасть. Але я натомість очікую конкретної відповіді, а не от такої розмитої. Як людині, яка чує ці слова, правильно вчинити? Ну, от саме про те й мова. Якщо людина безвідповідальна, якщо людина така недалека, неглибока, правда? І, ну, то для тебе буде, тобі буде відповідь. Тобто питання, перш ніж виходити заміж, треба перевірити. Ну, наприклад, да, чи коли ти хочеш з людиною кудись їхати, якраз перевіряй. Якщо людина відповідає такими словами і так от, а як Бог дасть, так і буде, і дивишся собі там, ну, от, як, знаєте, є ці казки, казочка така, казки-притчі про трьох поросят, так? І там кажуть, давай, треба, скоро буде там осінь, скоро буде зима, треба будувати хатку. І є таке, тяп-ляп і готово. Як-небудь там, а як Бог дасть, так буде. Бігом собі там зробив з гілочок, чи з листя, чи з сіна. От. Але справа в тім, що в цьому світі завжди мудрі вчителі навчають казками про те, що в цьому світі є злі обставини життя. Як каже апостол Павло, дивіться, бо прийде день злий. І от коли прийде день злий, то треба розуміти, що, ну, в цьому світі бувають турбулентності, в цьому світі буває випробування всякі. І от тому, коли людина, знаєте, отак починає там говорити, а як Бог дасть, так і буде, то, ну, треба спостерігати, що він за тим має на увазі. Якщо людина просто сказала і далі нічого для цього не робить, то це одне. От. А коли людина каже, ну, не, і знову, навіть буде чути в інтонації, правда? А як Бог дасть, так і буде. От. А є момент, коли людина каже, так, добре, давай, будемо для цього щось планувати. Тобто, коли це там, ну, відносини в сім'ї, наприклад, то, ну, сідай, там, коханий, кохана, давай будемо, давай сплануємо, як ти це бачиш,
що би хотів ти, поміркуємо про це, прорахуємо якісь, може, скільки це буде коштувати, як буде те, як буде це. Розумієш, що є ще певний об'єм роботи, да, ну, там підготуватися, того в нас немає, цього в нас немає, те вже в нас є, для цього треба так-то. Так само, як і в будь-якій сфері. І добре виміряти, а тоді, ну, от давай будемо тепер просити Бога благословення, да, будемо просити Бога мудрості і далі працювати. І от, коли людина каже, як Бог благословить, і потім дивишся, Господи, благослови, допоможи нам в цьому. І людина про це молитись починає. І правда, іноді є такі речі, які, ну, набагато більше наших можливостей, можливо, правда. Тобто є речі, які, ну, я би хотів, щоб так виконувалось, але воно набагато більше, ніж я маю можливість. Але я молюсь, і тоді Господь дає своє, ну, свою чудотворну силу, дає свою благодать, і думаєш, ух ти, як все вийшло. Тому часом людина розуміє, що може не в моїх силах, да, не в моєму благочесті, там, не знаю, там, кохана хотіла би десь там, ну, не знаю, десь за кордон поїхати чи ще кудись. Ось, але є такий запит, тому так і можна казати, що давай про це помолимось, давай Господь управить. І тихенько буде над цим працювати, і потім дивися, Бог дає можливість таку, да? Бог дає, і вдасться потім таке зробити. Отче, тому... Вікторе, ще от, власне, буває таке, що людина віруюча, ходить до церкви, молиться, живе правильне життя, але, як то кажуть, щастя немає. Постійно якісь випробування, проблеми. Натомість хтось, хто не такий віруючий або взагалі там вважає себе атеїстом, наприклад, має ніби все для щастя. Як ви це пояснюєте? Тому що люди розчаровуються тоді. Я ж прошу Бога, а нема й нема, а в нього є, наприклад. Ну, найперше, я, мабуть, такого і віруючої людини дуже візьму під сумнів, що вона віруюча. Скоріше все, така релігійна людина, яка грається в свою гру, собі грає, навіть ходячи в храм Божий, навіть стоючи на молитву. Знаєте, такі люди, які щось вичитують в ікону, відстоюють на службах, і приходить егоїст до храму, виходить егоїст з храму. Тому що, що означає віруюча людина? Віруюча людина – це та людина, яка якимсь чином вступає з Богом відносин. Це та, яка торкається Божої присутності, Божої благодаті. Коли людина торкається Божої благодаті, вона починає жити зсередини назовні. Дуже появляється Божий мир, Божа благодать всередині. Людині вже стає добре. Коли на горі Фавор Ісус почав молитися і преобразився, і Божа благодать засяяла, то апостоли казали такі слова: нам тут добре бути, біж нікуди, вже нічого не хочу. Вже мені не треба ні мерседесів, ні там, якихось там будинків чи ще чогось. Я вже щасливий. І от тоді людина віруюча, вона саме з повноти, вона вже маючи всередині щось особливе, вона починає щось робити вже з повноти. Це правильний підхід. От. А коли, наприклад, в атеїста чи в людини, яка себе позиціонує, що вона не віруюча, але в неї все є, то це все є також для мене дуже сумнівно. Я такий бачив. І не раз вона, людина може хизуватися там якимись там грошима, там, тим самим автомобілями, там якимись прикрасами, але там чинок науковими доробками, якщо це там науковець. Але коли ти потім тихенько сядеш такою людиною попити чаю не для камер, да, не для людського ока, ця людина буде відкривати серце, що вона глибоко нещасна. Тобто тут питання взагалі не в цьому. Питання щастя людської форми життя, людське щастя, воно всередині. І часто людина хоче зовнішнім матеріальним пустоту, яка всередині гріх, який зробив, да, закрити чимось матеріальним. І це не допомагає. Це якийсь час може, знаєте, таку робити ілюзію. Людина хоче показати комусь і перед кимось, коли є публіка. Але коли таке люди на самоті, їм дуже важко, їм дуже боляче. Тому насправді тут та сторона і та сторона дивні. Справжня людина, яка має якісь матеріальні цінності, вона просто їх має, вона ними не випендрюється, вона буде щось далі шукати, прагнути. І людина, якої все успішно, як правило, вона в кінці кінців через успішність в матеріальному світі, вона почне шукати і в духовному світі. І вона прийде через якісь практики, там, іноді дивні практики, але вона прийде все рівно до тонких речей. Тому що вона зрозуміє, що я думав, що коли я там вже побудую будинок, коли я зароблю там свій мільйон, коли я вже там, не знаю, там буду володіти якоюсь корпорацією, то я буду щасливий. Так думалось, тому заробляв. А секрет такий, що людина, коли ці речі набуває, розуміє, що не в цьому щастя. Буде далі питати, а в чому ж воно? І коли ти не дурень, а дурень багатим не буде, то він почне далі шукати, запитання ставити. І буде питати, ну, біля нього будуть якісь друзі, якісь люди, скажуть, слухай. Ну, тобто він буде ділитися своїм нещастям внутрішнім, да? Пустотою своєю. І, як правило, такі люди прийдуть все рівно до духовних тонких речей. І їх почнуть спочатку до природи шукати щастя,
почнуть з мегаполісів переселятися за місто, ходити до лісу, вже в Божий храм рукотворний, да? Потім помаленьку дивитися, Боже, як добре, тут спокій, тут просто можна розслабитись. Виявляється, що і не треба для цього, там, не знаю, там, хмільного чи ще якогось. От. А потім помаленьку, коли буде людина готова, і раптом може появитися і наставник, який щось підкаже. Іноді наставником стає дружина, бабуся, якийсь колега по роботі, ще хтось. Тому тут такий момент, цікавий цей момент, правда? Тому людина, яка нещасна, ходячи в храм і нарікає внутрішньо, це означає, що щось вона робить неправильно. Коли я думаю, що в мене є з Богом відносини, і Бог от мене чомусь не благословляє, не то, що ту. Тобто в мене, як каже апостол Яків знову, коли в мені є лиха пожадливість і зажерливість, коли в мені є лихе бажання, тоді я прошу і не отримую. Чому? Бо прошу на лихе. Тому такій людині Господі давати не буде, тому що коли їй дай, ну тільки нашкодить такій людині. І тому, каже, прохаєте і не маєте. Чому не маєте? Бо прохаєте на зле. Тому що прохаєте лише на свою якусь самоствердження, на свою гординю. А тобі зараз чим більше дай, тим більше тільки шкоди принесе. Бо там нема меж. Там саме цікаво, що людині, коли питаєш, а що тобі треба для щастя? Мені треба ось це. Ти людині даєш те? Вона зразу перескакує далі думкою, ні-ні, я не те мала на увазі, мені треба набагато більше. І там немає меж. Тому там інша проблема. Там проблема внутрішня. Отже, часто трапляється таке, що пара не має дітей. Хтось каже, Бог не дав, значить, так має бути. Хтось всиновить дитину, хтось користається можливістю штучного запліднення. Що ви скажете про ці три варіанти і що порадити цим людям, які опинилися в такій ситуації? Ну, от останнім часом ця тема взагалі обговорюється в богословських колах дуже на таких серйозних рівнях. Є таке поняття біоетика. Якось декілька років тому в мене є серед парафіян лікар перинатального центру. І я не буду називати ім'я, але от ми це питання якраз обговорювали. І я трішки тоді, пам'ятаю, вникав в цю тему, от, в чому там є проблеми, в чому є небезпеки. Ну, скажу так, може, більш такими загальними фразами, да, більш тако, по суті, богослівський, мабуть, так, сьогодні в нашій бесіді. От, але суть така, що знову питання, на якому рівні ця пара знаходиться. Тобто, якщо є пара, сімейна пара на рівні благосній, на рівні благочестя, люди, які живуть в Бозі, як Авраам і Сара, наприклад, так, які не мали дітей, але любили Бога, жили з Богом, які мали багато обов'язків в житті. Тобто, бачимо, що ну, з біблійних сімей бачимо, ті самі Йоаким і Анна праведні, що праведники живуть ціле життя, несучи так званий непростий хрест бездітності, а в Старому Завіті це взагалі була ознака прокляття, ознака, що Бог тебе не любить, і на тебе тикали пальцем, з тебе насміхалися. В нашому часі сьогодні це якби взагалі навіть для декого перевага. Сьогодні люди мріють не мати дітей, правда? От, на жаль, превеликий. Ось. І тому, якщо ці люди знаходяться на такому рівні, до них буде один підхід. Є люди, які знаходяться, які не є церковними, люди, які не є, які не розуміють волі Божої, які по-іншому, які живуть хороші часом люди, да? Вони ну, якось намагаються по-людськи жити. Там буде інший підхід. А є ще люди, якби взагалі в нечистивому стані, коли там просто, якщо в мене не буде дитини, то я тоді, просто там ціла біда. Тому, знову, підхід, як саме люди до цього ставляться. Тому що, ну, знову, якщо тебе немає дитинки, можна ж всиновити дитину, правда? Є багато діток, які хотіли мати би свою сім'ю, можна піти і всиновити. Ні, це буде якась не така дитина, це буде щось не те. І от намагаються вдаватися до медичних послуг. А сьогодні в медицині, ну, медицина розвивається, і сьогодні є всякі вже такі речі, коли, ну, був час, ще не так давно, коли церква, ну, в всякому випадку, такі богослови з іменами, вони категорично були просто проти, це не добре, це неправильно. Ну, ще років 10 тому, наприклад, коли я пам'ятаю, десь в мене, я проглядав свої записи, і просто тепер навіть цього відео YouTube немає, його повидаляли. Говорилось дуже категорично все. Ось. А сьогодні вже все-таки обговорюється штучне запліднення, оце екстракорпоральне запліднення, так? Коли там є свої, якщо, але. Так? Наприклад, от є там такий момент, коли штучно запліднюють яйцеклітину, то не одна запліднюється ця клітина, а декілька.
І от коли вона вже запліднена, це ні, в церкві вважається, це вже дитятко. Да? Просто воно ну, знаходиться там чи в пробірці в певній, чи в маминій утробі. І от є... Кілька вибирають так, одну. Так, і от є такий момент, що якби цих умертвляють просто, так звані аборти робляться. І це вважається гріхом. Тому церква такі речі забороняє, бо це вбивство ненароджених дітей. Таким чином, якби запліднених. Ось, є момент, коли сьогодні там заморожують, є момент, коли там інші якісь моменти. Але скажу таке, я, мабуть, як духовник скажу, що коли людина, ідучи на таке рішення, а воно ну, в один день в голову не приходить, правда, люди виношують його, цікавляться, вивчають. І, зокрема, до мене також такі підходили. В нас на парафії є пара, де саме таким чином народилася дівчинка. І в нас це наші парафіяни, вони в нашому храмі причащаються при церкві. І дуже така хороша сім'я, благочестива. Ось, тобто є момент, коли люди моляться, просять Бога милості, просять священника благословення, так, якби здаються до Бога, от під той промисел Божий. І навіть я чув таке, що от саме просили таким чином ну, батьків, бо це за їхні гроші робиться, за немалі гроші, що ми б хотіли, щоб саме одна яйцеклітина тільки запліднювалася. Не декілька, каже, у вас набагато буде менше шансів, ми згодні, але щоб одна лише. І от є такі приклади, наприклад, ну я про них чув, не засвідчу там, може, документально, але чув про них, що саме от та єдина яйцеклітина, яка запліднювалась, вона прижилася, та дитинка виношувалась, народилася, і все якби добре. Тому скажу таке, що сьогодні цей світ має свої виклики, має свої труднощі, свої проблеми. Сьогодні через те, що беззаконні розростається, що благочестя, воно вивітрюється, що навколо стає не просто жити, закон Божий не виконується, що вже народжуються дітки там поза шлюбом, ну, в різні-різні моменти. Тому Господь, він якби ці речі не благословляє. Це не є воля Божа, так? Але оскільки суспільство чи людство заходить в якісь такі свої болота, чи свої в якісь такі ну, нечистиві речі, Господу не все одно, що з нами. Тому він і там може бути з тобою. Тому я скажу таке, що навіть коли людина ну, от в такому десь, в такій діяльності взиває до Бога, Господь і там може проявити свою милість. А може бути і гріхом. Тому знову питання, як людське серце, як внутрішнє твоє спонукання. Коли це моя така позиція, що от я все рівно, мені там на Бога наплювати, що там Бог собі хоче, я все рівно свого доб'юсь, і от людина такими, знаєте, такими нечистивими бажаннями, вчинками, кроками робить, то, як правило, ну, знову, навіть те, чого ти доб'єшся, ну, народиться навіть, може, дитина та, правда? Що буде далі? Чи будуть ці відносини щасливі? Чи дитина буде тебе радувати? Тому що, як завжди я наголошую, що народити дитину – це півсправи. Потім далі буде виховання. Це здається нам тільки, що якби мені дитинку, а краще трьох, я буду така щаслива. Я буду її там цьомати, гуляти, там косички заплітати, щось робити. Але це не завжди так. І коли ну, тобі там не раз, не знаю, кажуть, спочатку кошеня заведи для початку, чи собача, і попробуй. То людина думає, Боже, вона там спати не дає, там на себе увагу забирає, корм треба купувати, туалет прибирати, вигулювати. Це просто собачка чи кошеня. А якщо це дитина, там набагато все крутіше стає. І зовсім інші запити. Є життя до народження і після народження. І воно назавжди змінить. Ти не зможеш бути мамою лише по неділях. Чи в понеділок на 3 години. От. І тому треба все зважити. Тому от в тому справа, що коли це з Божого благословення, з Божої милості, тобто коли це робиться у Бозі, то далі Бог буде з тобою і в наступних кроках. А коли людина чогось досягає, там, не знаю, там матеріальних речей, досягає чогось, але вони, ну, якби не благословені Богом, Божого захисту не буде. Ну, купив ти якийсь там автомобіль, ну, зробив ти щось, ну, не знаю, там, досягнув якоїсь мрії, а що далі буде? А далі буде падіння, а далі воно може стати, ну, причиною твоїх нещасть. І причому дуже серйозних нещасть. Тому далі, знову, не раз людина, я також чув таке, що як одна мама мені сповідалась, каже, ну, сповідалась, ми бесідували з нею, каже, от чи мене лякає, бо я так думала, що хочу дитину, так дуже її хотіла. А тепер я розумію, що якось вона мені не потрібна. Оце страшно чути. І вона там дитині ще немає року, вона ж думає, як там віддати десь в садочок. Причому було б добре віддати там на 5 днів, як колись віддавали з ночівками. Питається, навіщо ж тоді ну, народжувати ту дитину, правда, якщо з таким серцем. Тому насправді добре, коли все цілісно. Добре, коли справді місія для дружини, для жінки, Господь має задум щодо жінки, це материнство, правда? Це народження діток. От. І дуже благосно, коли дівчинка, жінка доростає до такого рівня, внутрішньо досягає такого рівня, коли вона внутрішньо готова бути матір'ю,
Тому що матір'ю бути – це дуже велике покликання, це дуже така непроста річ. І особливо в наш час, правда? От, і коли народжується дитинка, тому знов є різні шляхи сьогодні. І коли є таке, що якби лікарі кажуть батькам, що от є, там немає змоги зачати дитятко там, природнім методом, і медицина сьогодні має певні досягнення і можуть посприяти, допомогти, і робиться це якось так, все, знаєте, в бозі, і лікарі до цього ставляться відповідно, і ті, хто приходять до них за послугами, до такими до них. Ну, тому тут, бачите, знову, тут добре відчувати саме для тебе. Для когось це буде волею Божою, наприклад, да? Тобто людині на такому рівні це буде по одному, а комусь це буде крок назад. Тому знову питання духовної зрілості, питання твоєї особистості, як твоє внутрішнє ну, до цього ставиться. І можна все у Бозі робити. От чи є така думка, що це ж безпліддя чи якісь інші там, погані події в житті, це покарання за власні помилки або взагалі помилки предків? Чи правильно так думати взагалі? Ну, можливо, і покарання. Просто, знаєте, таке часом людина, о, це покарання, і там носиться з цим. І там починає шукати, що ж там, як його там розібратися, десь куди слізуть, там якісь всякі там, якісь там порадники, починають коперсатися, там до якогось коліна розгрібати. Часом люди нагребуть якоїсь інформації, а потім не знає, що з нею робити. Потім приходять до священника і перетравити вже не можуть. Спати не можуть, жити не можуть. Те, що там, я взнала, у мене там в якомусь коліні була там якась там бабуся, не знати яка там, чи дідусь, і всяке таке. Тобто, може і покарання. От. Питання в тому, що, щоб це не було, треба вміти прийняти обставини свого життя, смиритися. Дуже важливо от, не бунтувати, нікого не звинувачувати, а є таке поняття, як об'єм роботи. І далі отримувати знання, в чому мій урок, що я маю зрозуміти, в чому я маю змінитись. І задавати, ну, це питання шукати для себе, відповідати. От, знов, є просто, знаєте, є таке, коли людина, такі сьогодні модні слова, там людина каже, а, це карма, а, це там ще якесь слово, там ще якесь слово, да? І от, знов, просто, якби, хоче зійти зі своєї відповідальності. Тобто, є твій об'єм роботи, от, займайся ним, пізнавай. Тому, якщо це покарання за що, значить, треба вміти покаятись. Треба вміти попросити у Бога пробачення. Треба прийти до священника, якщо ти православний, на сповідальню, посповідатися. Так? Якщо це за упокій, служити панахіду. От. Для цього знову є певні правила, є певні закони, є такі поняття «сорока усти». Просто почати разом молитися, і помаленько якби, покарання знімається. Немає в цьому світі чогось такого, що Бог би не простив. От, не прощається тільки так, як Юді, коли людина сама себе засуджує. Ми собі не належимо. Ми повинні розсуджувати, але не засуджувати себе. Судити, але не засуджувати. Да? Тому розбиратися, пізнавати, да, треба. І, скоріше за все, ми приходимо в цей світ, в цю школу життя, вже щось зрозуміти і змінитися. Тобто є такий момент, що ми тут народилися, і вже ми якби чимось покарані. Тому треба прийняти, і це школа, це така виправна колонія, де треба щось зрозуміти, вийти з неї, повернутися назад додому. Тому що ми небожителі, ми попали до гори ногами, нас мама сюди народила, тут все до гори ногами, тут моє его, тут я в центрі. А треба зрозуміти, що не я пан, не я господар свого життя, я слуга, моя природа слуги, а Господь є пан, да? Йому належить слава. І людина, коли тихенько приходить до Бога, смиряється перед ним. Господи, в чому твоя воля? В чому мій урок? Що я маю зрозуміти? Я людина. І от коли, от якби говорили спочатку, коли людина попадає в присутність Божу, там є головна перша ознака – Бог великий, безмежно великий, а я нікчемно маленький. Я розумію свою нікчемність, свою гріховність, починаю пізнавати свою хворіючу природу гріхом, свою нікчемність. І як каже апостол, він каже, я перший грішник, оце перше відчуття. Але зразу, коли ти до Бога приходиш, зразу буде звідти йти Божа милість. Це радіснотворний плач, коли Господь тихенько каже, я прийшов такий, як ти. Коли ти пізнав, що ти грішник, що ти потребуєш лікаря, то я твій лікар. І зразу простягає тобі руки і каже, я прощаю, йди, віра твоя спасла тебе. От, тому тут треба розібратися з цим собі також. Ви не раз сьогодні згадали такі якості, як смирення і терпіння, але чи все християнину слід терпіти? От трапляється щось у житті? Все стерпіти, стерпіти, стерпіти і так далі. Це якраз не смирення і нетерпеливість. Є поняття християнського смирення, християнської терпеливості. Це риса дорослих людей. Смирення – це дуже недешева річ. І смирення набувається.
терпеливість християнська набувається. От коли немає християнської терпеливості, терпеливість – це знову це присутність Божа, це Божа благодать. Коли Бога в мені, наскільки в мені є багато Бога, настільки в мене є здатність щось терпіти правильно. Терпіти – це означає правильно спонукати до перемін. Смиренна позиція – це з миром реагувати на обставини життя, змінюючи обставини життя. От. А коли людина не зріла, от, жінка, дівчина, хлопець, чоловік, коли та сама жінка, вона ніби терпить, неправильну поведінку, там приходить чоловік п'яний, свариться, проявляє насильство, наприклад, так? А вона думає, ну, Бог казав терпіти. До речі, Бог не казав терпіти. Оце терпили широкого профілю, як я їх називаю, вони Богові неугодні. Це справа тим, що терпили – це люди, які не хочуть пізнавати знання. Це ті, які бояться щось міняти в житті. Так? Це ті, які бояться задавати питання, тобто виступати з питанням, навіщо ти так поводишся? Чому ти так до мене поводишся? Да? Хто я для тебе? І коли тобі прямо в обличчя виражають зневагу, а ти просто проковтуєш її, тобто ти якби підживлюєш цю зневагу, ти якраз спонукаєш тій людині ще більше ставати нечистивим демоном. Ось. Тому смиренна людина – це яка здатна з миром, по-божому бачити обставини і з миром реагувати на ці обставини. Тобто з миром означає зі знаннями, з внутрішнім наповненням. Коли людина помолилася, і Божа благодать, присутність Божа є в тобі, коли ти отримав певні знання про щось, і тобі ці знання допомагають толерантно, тобто з певною запасом благочестя реагувати на щось, да? Тоді людина реагує. Тому як святі мученики, от вони, коли стояли перед мучителем, і він погрожував, то вони випромінювали спокій, вони випромінювали віру в Бога і уповання на Бога. Ось. І коли їх там намагалися, катували і все, то Божа слава проявлялася там. І найчасто ті, хто катували, ставали християнами. Да? Вони бачили, як сила благодаті торкається присутніх людей. От. А коли людина просто терпила, таке слово є, може, таке якесь в мене, напевно, то це зовсім не те. Там навпаки, там тільки нещасність, там будуть сварки, там будуть сльози, там буде... Це не про те зовсім мовить. Тому смиренним бути, християнська терпеливість – це плід Святого Духа. Це не дешева річ, її треба набути. От. І коли людина здатна набувати такі, це риси якості досконалих людей. Це риси святих людей. От. І терпелива людина – це людина, яка наповнена Богом. Це як посудинка, яка має багато водойма, яка має багато глибину, коли сонечко випалює, а вона терпить, але не випалює, вона має багато запасу, да? Багато єлею. От. А коли олійка випаровується, коли вже не стає з маски, починає диміти в відносинах, це вже там вже нетерпеливість, там вже щось інше з'являється. Там починаються скандали, сварки. Тому терпелива людина вміє робити крок назад, вона ніколи чого не доказує. Вона вміє мовчати і сказати тихенько так, що всі почують. От. Вона вміє просто розвернутися і піти. Вона має силу сказати тихенько, я жінка, зі мною так не можна. Ти чому до мене кричиш? І раз, і пішла, і все. Вона нічого не доказує, вона не сварлива баба. От, тому, а терпила, вона, що таке терпила? Терпіла і не витримала. І сказала все, що йому про нього думала. І кляла, і матюкала. Раз до мене так приходять, розповідають. Але я ж терпелива? Ні, ти нерозумна. І насправді це зовсім ніяке нетерпіння. Не треба, що такого терпіти? Це давайте питання. Не будемо терпилими. Да, краще не бувати християнське благочестя, яке допоможе бути терпеливим. Бог є довго терпеливий. І коли ми в нього, біля нього черпаємо ці сили, набуваємо Бога, ми вподібнюємося йому. Бог довго терпелив, і ми біля Бога також. Тобто християнин може чекати скільки треба. Але чекати в Бозі, чекати в молитві. І коли сказано святих отців, коли ти готовий стояти вічно, то довго чекати не доведеться. Тобто людина сказала, в мене є принцип, змінишся, будемо далі жити разом. Да? І я готова чекати, поки ти не змінишся. А скільки готова? Скільки буде для цього треба часу? От. І тому християнин розуміє крок бить назад. І дає право людині, це твій вибір. Хочеш далі разом, щоб ми йшли по дорозі життя? Тобі доведеться мінятися, я тобі допоможу. Пішли зі мною до храму, пішли на духовні студії до священника, пішли на... Давай будемо разом читати молитву, давай будемо щось для цього робити. Звертатися до лікаря при потребі, ще кудись, і міняти обставини життя. Тому терпеливість – це риса
досконалих людей, святих людей. І її треба набувати, до неї треба досягати. От в цьому ж ключі кажуть, в мене чорна полоса в житті, я вже не витримую це все. В християнстві кажуть, що в кожного є свій хрест. Чи можна якось його змінити, чи вплинути на подальший розвиток подій? Ну, людина вільна. Є така ж навіть притча, та, що там є цей хрест, який людині дається Богом. Тому що, насправді, коли ти йдеш за Христом, то придеться йти з хрестом своїм. Та? За Христом йду тільки з Христом. Тобто Христос – це служіння. Любити – є головна заповідь – возлюбити Бога і ближнього самого себе. Любити – це служити. Любити – це якраз однести той хрест. Але, насправді, той хрест, коли правильне в тебе внутрішнє наповнення, да, в тебе не раз тобі дуже боляче, тобі не раз тілесно дуже тіснота, але в тісноті кликав до Господа, простором озвався Господь. Тобто Бог буде з тобою, коли ти несеш хрест, ну, його місії, його волі, коли ти з ним перебуваєш. От. А є, коли людина, ну, там, чорна полоса, знову, на це є різні причини. Да? Тобто, коли, ну, чорна полоса, так звана, там, якась депресивна полоса, коли людина на собі зосереджена, живе егоїстично, живе нечестиво, совість тобі щось говорить, а ти не слухаєш цю совість, да, сумління. Ось, коли людина не має місця в Божому храмі, не має місця в молитві, якщо ти християнин, немає, ну от, і починається чорна полоса, ну да, просто планета Земля – це таке місце, де нічого не триває вічно. Ні погане, воно все одно має свій кінець, і кінці кінців Бог, і над всім, такі, ну, такі закони планети Землі, да, якби тут не буде вічна зима. Все рівно настане десь та весна. Але питання, що, знаєте, є люди, які літом чекають зими, і в них літо – це чорна полоса, бо спека. А зимою чекають літа. Тому що, Боже, зараз зима почалась, от якби літо. Тож ти недавно чекала літа. Ні, я ж не такого чекала. Тобто є люди, яким ніяк не догодиш. От, в них ота весь час буде, коли запитаєш, як вас? Ой, все погано. Літом комарі, зимою там мороз, там весною те, осінню те. От. А є, коли людина, щаслива людина, це та, яка вміє жити тут і зараз. Да? Це та, яка знаходить, знову, це вночає внутрішньо, живе зсередини назовні. Я знайшов, що, ну, я, тобто людині завжди є за що дякувати Богові, завжди є чим радіти, завжди є чим радіти. І от є така, ну, така, такий настрой, такий стан серця, коли людина не бачить, чим можна радіти. Вона не бачить, за що подякувати Богові. Коли в неї суцільна чорна полоса. А насправді чорна полоса – це найкорисніший час святих отців. Тому що біла полоса дана тільки для того, щоб ми набралися розгону пройти чорну полосу. Бо проходячи, правильно проходячи чорні полоси, якраз людина набуває якостей і рис. Коли людина випробувана вогнем випробувань, золото випробовується, тоді можна пробу ставити. Ти правда в чомусь іскушений, да? Тобто людина, яка пройшла горнило, воїн стає воїном, коли проходить війну. І поки не пройшов горнило, поки він реально не пережив страшні моменти в житті, він тихенько каже, якби не ті моменти, я б не був тим, ким сьогодні став, правда? Так само от християнин завжди всякі темні полоси, для цього планета Земля існує, щоб ми, ну, саме екзаменами перевіряється, що ти знаєш, правда? Тому для студента чорна полоса – це сесія. Але коли, ну, не буде сесії, то ти не отримаєш диплома. Бо інакше тебе ж, ти екзамени ще не здав. Тому екзамени, насправді, дуже корисна річ. І тому є випробування від Бога, які нам посилаються на добро. Для укріплення віри, якраз показати, чи я віруюча людина. Як знати, чи я віруючий? Проходячи труднощі. Коли йдеш долиною смертної тіні і кличеш до Бога, якраз тоді і виробляється оця риса, да, коли надії на Бога. Коли з Богом ти проходиш, Господь був з тобою в штормі. Тому чи будуть шторми? Так. Чи будуть турбулентності? Обов'язково. Причому шторми приходять на всіх. Тільки той, хто має корінь, той, хто готувався до них. Тому маленькі діти готувалися. В цьому світі є Баба Яга. В цьому світі є різні шторми. І вони прийдуть. Питання тільки, коли вони прийдуть. Коли приходять житейські труднощі, то якраз проходячи шторми, ти виходиш випробуваний. І ти виявляється, ух ти, я зміг. Знаєте, це як дитина підходить до мене з домашнім завданням. Тато, тут задачка є. І показує мені. Кажу, що не зрозуміло? Ну, я не можу її зробити. Ти її читав? Да. А ну, при мені читай. Починає дитина читати. Я акцентую увагу на умовах задачі, правда? Що не зрозуміло? Тобто, прийшов тато, зроби замість мене. Тато взяв, написав з дитини задачку, дитина пішла в школу,
Але він сам її не вирішив. Розумнішим не став, правда? А коли тато зробив випробування, а ну йди і подумай, пішов сльозами на очах, ай, тато, потім приходить, щось там ще не вийшло, дивися тут, а ну це перевір уважно, що тут у тебе неправильно, ще раз показав, потім приходить, ну не вийшло, тато, я зробив, я зміг, правда? Це така, от шкільні задачі, вони якраз для того, щоб людина, подолавши це завдання, відчула, що я розумний, виявляється, я можу, ну, задачку певно вирішити. Так само в житті оці чорні полоси – це найкращий час. Це час, коли ми якраз, проходячи їх, стаємо тим, яким ми маємо стати. Вони покажуть, хто ти є насправді. І та людина, яка їх боїться, яка зразу просто опускає руки і каже, у мене чорна полоса, шукає винного, це означає, людина інфантильна, незріла. Тобто стан дитинки, дитячий стан, от хай нам роботи всі знати. Знаєте, такі от, шукати винного, чого мені так погано. А ознака людини, яка вже юнака, наприклад, що він каже, ну я спробую, да? І вона йде і долає. Тому проходячи різні випробування в цьому світі, якраз людина і стає людиною. І тоді, будучи випробуваний, і тобі можна поставити знак якості, правда? Тебе тоді показують, ух ти, ти набув чесноти. Чеснотне життя набувається випробуванням. Тому у святих людей, коли там немає якогось випробування, якоїсь скорботи, вони моляться, Господи, ти що за мене забув? Скорбот немає, як? Що це таке? Це для нас дивно звучить, це для вуха морської людини звучить якось дивно, правда? А святі люди – це як спортсмени. Гляньте, кожен спортсмен раптом немає, ти футболіст, а в тебе нема з ким, кого перемагати, немає з ким битися. Ти боксер, а в тебе, тобі не летить удар в голову. І для боксера це просто, він далі не буде, не спортсмен, правда? Саме християнин – це аскет. Це людина, яка має певні подвиги чинити. Тому так. Тому тут в цьому секрет. Отже, ви кажете, що треба довірити своє життя Богові, і тоді все буде гаразд. Можете підказати, як це зробити правильно? Тому що є така думка, що це жити життя, пливучи за течією, і нічого не робити, а покласти всю відповідальність на Бога. От якраз це зовсім не так. Вже ви зрозуміли з контексту нашої бесіди, правда? Якраз як покладатися на Бога, це... Бог – це активне начало. І покладатися на Бога – це щось робити обов'язково. І, звичайно, є поради з вчителів церкви, вони банально прості, ми їх насправді дуже добре знаємо. От, головна порада для людини – це завжди є перші дві головні речі. Ти маєш навчитися молитися, тому що молитва – це як дихання духа, це перша справа християнина. І мистецтво молитви, молитва – це коли серце зігріється, тепло до Бога піднімається. Тому мистецтво молитви. Коли ти хочеш надіятись на Бога, треба з Богом бути в відносинах. Як я можу надіятися того, кого я не знаю? І Бога пізнаємо серце. Серце – це орган пізнання Бога. В душі Бог. Да? І от коли людина вчиться молитися, а це знову треба для цього, це мистецтво, його треба опанувати, то коли тебе тихенько торкне Бог своєю любов'ю, своєю присутністю, своїм захистом, то ти розумієш, що дуже круто надіятись на Бога. Що це Псалом 90 в дії, справжній. Це дуже класно, коли, правда, покров Божий над тобою. Це люди, які це знають, вони тільки на це оповають. Біблійні праведники. Коли пророка Даниїла, який молиться, йому сказали, що забороняє молитися, бо вкинемо в яму з левами. Да? І він каже, ні-ні, мені з Богом залишатись важливо. Його вкидає в яму з левами, але він з Богом, там Божий захист. І леви перетворилися на котиків, які муркотіли. От. А ті, які хотіли пастку цю зробити, потім впавши, загинули там. Тому перша справа, щоб надіятись на Бога, щоб бути в волі Божій, це мистецтво молитви. Це обов'язково. Без цього людина, яка не пізнає молитовного, не має молитовного життя, насправді це не християнин. Ось. По-друге, це людина потребує мати знання. Щоб надіятись на Бога, щоб бути в волі Божій, треба знати цю волю. А пізнається воля Божа через записане священне писання. Тому людина повинна вивчати священні писання, праці вчителів церкви, конкретних наставників. От сьогодні я там цитую певних вчителів церкви. Да? І от саме ці знання мені допомагають мати мою надію на Бога. І при чому от саме цікаво, що є те, що я знаю, моє знання, це моя надія на Бога, да? Це моя віра.
А вже мої діти, чи мої друзі, мої парафіяни, вони можуть, спілкуючись зі мною, переймати мою віру, да? Від мене переймати певний смак. Але важливо мати саме свою віру. Тому другий момент – це саме знання, знання священних писань, тому що саме в тому воля Божа. Людина пізнає волю Божу, воля Божа – це освячення, воля Божа – блага. Воля Божа, вона виражена словом. Тому людина, читаючи Слово Боже, раптом розуміє, це для мене. Тому людина, яка читає псалтир, він починає промовляти до такої людини. Але це робиться систематично, постійно, тому що сила в постійності. От, дуже важливо знов твоє оточення. І саме от, чи ти є в церкві, да? Чи ти є в оточенні віруючих людей, оточенні тих, які... Тому що коли ти попадаєш, ми люди дуже перемінливі. Сьогодні в мене так, завтра по-інакшому, от різний є настрій. А коли ти попадаєш в оточення друзів, які з тобою разом моляться, так зване богослужіння. От у нас сьогодні богослужіння в храмі. І я знаю, що коли ми там разом збираємось, то наша, оця, коли двоє-троє ім'я моє зібрання, там я посеред них. Спільна молитва, вона підсилюється. Вона, це така атмосфера, яка робить... Таку чудесну, знаєте, така атмосфера, де раптом легко вірити стає. От на самоті це по одному. А коли є спільне богослужіння, літургії так звані, зовсім по-іншому. Особливо, коли цей храм наповнений Божою любов'ю, Божою присутністю, яка, знаєте, якась духовна сім'я, духовна родина, коли збирається. Це дуже важливо. Тобто, знову, питання друзів. Тому що, коли я раптом стою розслаблений, саме треба друзі мої, які мене підтримують, які надихнуть. І іноді є такі випробування в житті, коли без друзів ти їх сам не здасиш. Тому, знову, навіть так само, коли навіть сімейні певні запити, добре, коли є друзі, які тобі допоможуть, кажуть, я тобі розкажу, як я це роблю, да, і тобі ну, певні дадуть знання. Ось, тому цей момент. Дуже цінно, це, мабуть, знову, таке одне з найцінніших, коли в тебе є мудрий наставник. Їх називають духівниками, старцями. От, мудрий наставник, який тобі дає маленькі ключики, підказки. От, не обов'язково з ним мати там, не знаю, відносини постійні, тобто не то, що ти з ним кожного дня живеш. Час від часу, іноді там раз в рік людина зустрічається, да, до свого духовного наставника приїжджає, там, іноді це інше місто, іноді навіть інша країна. От такий був святитель Феофан, він мав переписку своїми тисячами духовних чад і духовних дітей, і саме давав настанови. І от є ці переписки, така є книга святителя Феофана, що є духовне життя, як на нього налаштуватися. Якраз переписка молодої дівчини, яка переїжджає там з села в місто, і він дає певні підказки про духовне життя, як бути успішним, як бути захищеним, як бути в Божій волі, в обставинах, які тебе складаються в житті. І коли ти такі речі, коли тобі це смачно, тебе на це є запит, ти їх читаєш, слухаєш, то тобі підказки, його підказки стоять твоїми підказками, да? Його мудрість стає твоєю мудрістю. От, тому ну, найважливіше, коли в тебе є хтось, щось, що тобі допомагає окормляти свою віру, допомагає бути в живих відносинах з Богом. Оце найголовніше. А що вже з тебе це буде? Ну, треба шукати. Ось сьогодні є, в мене є друзі, парафіяни, які виїхали за кордон, в Польщу, в Німеччину, там, в інші країни, і ну, там, попали знову на якусь роботу. І от є момент, коли дуже важко стає, і завжди моє, до мене там телефонують чи пишуть, я завжди перше запитання, чим окормляєшся, да? Кого слухаєш, що читаєш. Тому що людина – це така форма життя, яка повинна постійно заряджати свою батарею. Якщо я сьогодні не наповнився, розігрівати віру свою. Віра може охолоджуватись, відносини з Богом, вони можуть віддалятися. І це проблема не в Бозі, проблема в мені. Бог завжди благо, Бог завжди сонечко, Він завжди літо, в Нього завжди добре. В Його присутності завжди добре. А моя природа, світ, в якому ми живемо, буде робити так, що буде так не завжди. Тому, коли обставини попадають, я опинився в злих обставинах, я сьогодні відкриваю очі, а там дощ сильний на вулиці, холодно. А ми маємо їхати по воду на джерело. Значить, треба думати, як зробити так, щоб тобі не нашкодило це. Значить, парасолю шукаєш, теплий одяг шукаєш, правда? Автомобіль, чи друзі тебе підвезуть, чи хтось ще якось. Тобто є моменти, які треба бути готовими. Проблема не в тому, що змінились обставини життя. Проблема в тому, що ти не реагуєш адекватно на них. Тому почалась зима, вдягайся в теплий одяг, шукай лижі, шукай ковзани і насолоджуйся зимою. Бо так завжди не буде. Прийшло літо, переодягайся, правда? Кожна пора року, кожна обставина життя, вона по-особливому буде цікава, якщо ти живеш в Бозі з Богом, в Його волі, в Його присутності. Отже, дякую вам за бесіду і такі корисні настанови і поради. На славу Божу, Христос воскрес!
Воістину воскрес! Що ж, гостем нашої програми сьогодні був священник Віктор Михайлевич, настоятель Луцької парафії введення у храм Пресвятої Богородиці. Говорили про те, яка ж воля Божа для людей та відповідальність християнина за своє життя. Також з вами була Марія Вавренюк. Побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».